Всім вітання! Це ранок вдома. Сподіваємось, новий день буде спокійним. Ранок 14 листопада. З вами розпочинаємо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко. А також маестро Руслан Шикюров і кулінарний експерт Чаба Бакуш. Доброго ранку! Доброго ранку! Кулінарний доброго чарівник. Ранку, друзі. Що готуємо? Сьогодні приготуємо зрази з грибами, а потім приготуємо вовсяну кашу, вівсяну. Але будемо карамелізувати банан. О, такої ніхто ніколи такого не робив. Чекаємо зустрічі на кухні і дивимося матеріали, які підготували журналісти ранку вдома. Про співпрацю Швейцарії та України з підготовки стратегії повоєнного відновлення України. І про те, як ми будемо повертати справедливість. Про шкоду, яку наносить організму людини цукор. Та про ветерана Житомирщини, який відкрив столярний хаб для військових. Зустрінемо в студії зіркових гостей Павла Зіброва та гурт «Колаба» і послухаємо наживо хіт, якому подарували друге життя. А ще поговоримо про нову книгу на важливу тему з письменницею Катериною Тихозорою. Оголошуємо вівторок розпочатим, але передусім дякуємо нашим Збройним силам. На календарі 14 листопада цього дня 1918 року гетьман Павло Скоропадський затвердив законопроєкт про заснування Української академії наук. Президентом УАН обрали Володимира Вернадського, секретарем Агатангела Кримського. Одразу було створено перші три відділи академії – історико-філологічний, фізико-математичний і відділ соціальних наук, а також три інститути, 15 комісій і національну бібліотеку. Про інші важливі події в історії України і світу у нашій постійній рубриці «День в історії». Сьогодні Всесвітній день боротьби з діабетом. Ця дата нагадує суспільству про необхідність стежити за своїм здоров'ям та приурочена до дня народження Фредеріка Бантинга, канадського лікаря-фізіолога, який винайшов інсулін. Препарат врятував і продовжує рятувати мільйони життів у світі. За своє відкриття Бантинг отримав Нобелівську премію. Лікарі прогнозують, цукровий діабет до 2030 року стане сьомою найпоширенішою хворобою на планеті. А наразі, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, майже 422 мільйони людей у світі – діабетики. 105 років тому до влади прийшла директорія УНР. Це був тимчасовий революційний верховний орган, який створив на таємному засіданні Український національний союз. До його складу входили 5 членів – Володимир Винниченко, Симон Петлюра, Андрій Макаренко, Федір Швець і Панас Андрієвський. Уже через місяць після створення директорія стала державним органом Української Народної Республіки. А вдалося це завдяки антигетьманському повстанню, внаслідок якого Павло Скоропадський зрікся булави. Директорія діяла 2 роки. За період її правління розвивались дипломатичні відносини, наука і культура. Але найвизначніше її досягнення – це акт злуки УНР і ЗУНР, що символізував об'єднання українських земель в єдину державу.